І після так званого волевиявлення низка країн відкликали своїх послів із Росії. На коронацію бункерного не приїдуть ключові країни Євросоюзу. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахн заявив, що країна не буде легітимізувати дипломатичні відносини з новообраним президентом Росії. Основна причина – відсутність демократичності під час виборів та відсутність бажання Естонії додавати законності діям країни-агресора. Очільник МЗС Латвії Байба Бражев казала, що посольство не буде брати участь в інавгурації Путіна, оскільки країна-агресор атакує ті цінності, які важливі для Латвії. Глава МЗС Литви Габріеліус Ландсбергіс повідомив, що Литва не братиме участі у фейковій інавгурації. МЗС Чехії напередодні інавгурації Путіна теж, як і ФРН, відкликали посла із Москви. Цей представник Чехії працював на дипломатичній посаді ще з 18-го року, і Вірменія, теж нещодавно дружня Росії, публічно заявила про відмову участі їхнього прем'єра Нікола Пашиняна у легітимізаційному ритуалі Путіна.